Вальгале проти Брюгге, Вальгале в чорному, ну а Брюгге на правах номінальних гостей зіграють у салатових маніжках. Роман Кравчук, Антон Машковський, Євген Богдан, Олександр Гайденко, Богдан Слуцький і Анастасія Вознесенська. Сьогодні в заявці у Вальгале мінімум замін, одна єдина, вірніше. Ну а у Брюгге сьогодні, здається, кращий збір. Михайло Саміляк, Володимир Денисенко, Ілля Захарчук, Рафаель Коваленко, Святослав Новицький, Владислав Суханов, Артем Комісаренко, Едуард Черниченко і Вадим Пісківець. Сьогодні в заявці Брюгге. Було порушення правил, одразу Захарчук розігрує. У Брюгге команда, в якій прекрасно, яка краще грає в другому таймі, вони якось так розкачуються, розкриваються, розігріваються по-справжньому. Принаймні, на попередній турі зустрічі Кісі і Брюгге, от саме так і здалося, тому що в першому таймі наче нічого особливого Брюгге і не показали, зате в другому спокійно собі зробили камбек, наче вирвали перемогу у протистоянні із Кісі. У Вальгалі, мені здається, буде важкувато сьогодні через те, що багатьох лідерів команди немає. І тому зіграти в притаманний їм футбол буде незвично. Ковський далі вперед на Гайденка, той пробиває. Але це зрештою повз. От це я б. Ота можна стати, що Португалія на білка шоу. Ні. Португальці. Перепрошую, друзі, у нас були невеличкі проблеми з інтернетом для трансляції. Зараз я сподіваюся, що все налагодилося. Рахунок не змінився у нас так само, 0-0. Нагадаю, просто на всяк випадок, що Брюгге в салатових маніжках, ну а Вальгала, відповідно, грає в чорну. Кравчук не встиг. Зрештою на цей передачу навіть, хоча м'яч був не на лінії, сказав арбітр Денисенко, відпасований Захарчука. Захарчук. Прострілює. Солідар. Саміляк притримує м'яч в центрі поля. Далі продовжує на Захарчука. Через центр Денисенко. Володимир розвертається, пробиває. Ну от Володимир якраз і став, як на мене, людиною матчу в попередньому протистоянні. Дуже багато зробив для того, аби команда перемогла. Машковський. Навряд чи так легко вдасться там прорватися. Коваленко. Ну тут легка здобич для Романа Кравчука. Він одразу вкидає. Хороше перехоплення. Черниченко не зміг там далі прорватися, правда, Богдан.
вперед на Слуцького. Ну що за удар? Я навіть не знаю. Мені здається, там легше забити в цьому епізоді, ніж не забити. Якось так Мушковський зовсім безхарактерно пробив, не акцентовано. Цуханов. Закид подалі вперед, але зачепитися нам не вдалося. За м'яч. Ну така спроба. Гайденко підтримує, відпасовує назад. Насенська. Богдан притримує м'яч. Ні, не зовсім зграбно. Отака спроба, але там прорватися так легко не дадуть, безперечно. Спроба від Захарчука, зрештою м'яч опиняється у Гайденка. Олександр пробує якось самостійно прорватися, але майже без шансів, якщо чесно, в цьому епізоді конкретному. У нас не дуже високий темп поки що гри, я думаю, що так десь і буде, в принципі. В Вальгалі немає сенсу нарощувати швидкість, це навіть зіграє проти них. Ну а Брюгге поки що, здається, комфортно і так грати, вони так потихеньку розкачуються, розігруються. Кравчук забирає цей м'яч. Гайденко розганяється. Богдан протримує м'яч. Залишив Вознесенський. Гайденко через назад вирішив зіграти Кравчук. Парня хорошого подписав. Знову Богдан з м'ячем пробує пробратися, але йому не дають так легко пройти. Ну от підказує Саміляк, що треба активніше грати першим номером. Можливо, і справді в цьому є певний резон. Черниченко назад відпасовує на Суханова. Владислав через центр грає, багато штовханини, і Гайденку треба бути обережним, тому що в нього вже і так є гірчичник, і зрештою він дуже легко може заробити ще. Співець знайшов діагональ, але Слуцький там перший на м'ячі ще, правда? Великих дивідендів Вальгалі це не принесло. Якась спроба пробити, Богдан просто новий нас грає. Вознесенська. Хороше перехоплення, але питання в тому, що далі. А далі Слуцький зачепився за м'яч, притримує в межах поля. Відпасував на Богдана. Євген розганяє контратаку Вальгали. Довго, дуже довго був з м'ячем. Мені здається, треба було раніше йому відпасовувати Вознесенську, яка, в принципі, в непоганій позиції перебувала. І от відповідь від Брюгге, правда, не настільки вже й гостра, як можна було очікувати. Богдан. Такий простріл. І насправді могло бути дуже і дуже небезпечно. Захарчук там. Черниченко, перепрошу, піде подавати кутовий.
центр. Вознесенська поборолася за м'яч, зачепилася. Гайденко вирішив повернутися назад. Пробує сам прорватися. Ну і тут брудновато, каже арбітер. Діяв Суханов, коли зупиняв. Ні, зачепити стан так і не вдалося, направду кажучи. Удар! І це гол! Біскевець! Відкриває рахунок, Брюгге виривається вперед. Спроба пробити, Кравчук відбиває. Такий простріл не дуже продуктивний. Богдан пробує розігнати контратаку команди. Але зрештою м'яч опиняється знову Суханова, той назад на Рафаеля Коваленка. Тобто не дуже переконливо там ногами відіграв кіпер Брюгге Гайденко. Далі на Вознесенську. Ну і знову з м'ячем Брюгге, Саміляк через назад. Новицький. Слуцький, таке враження, проспав просто, просив тайм-аут арбітра. Ну, звісно, потрібна буде в Ольгалі пауза. Перепочинок Богдан, хороший ривок, сам на сам, на виконання, але вище воріт. Ну, тут, мені здається, треба було Євгену вже або на силу пробувати, або готовий там, в принципі, був Слуцький, якщо не помиляюсь, підтримати. Ну і тайм-аут, коротенький перепочинок для Вальгали. Треба, звісно, їм по максимуму користатися нагодами, брати оці паузи. Ну що ж, повертаємося ми після тайм-ауту. Богдан пробує прорватися. Ні. Кравчук. Виглядає це все ризиковано насправді. Вознесенська. І зрештою м'яч виходить за меч. Коля. Come on.
хочу подалі вперед. Шковський. Прорватися так просто не вдається в цьому епізоді. Богдан зганяється далі, продовжує. Знову Богдан із м'ячем. Якось переконливо завершення атаки ми так і не побачили. Черниченко далі продовжує на Захарчука, але той, схоже, сам заплутався і себе сам перехитрував. Богдан. Пробує сам прорвати, здається пройти, але от удару ми так і не побачили. Це Міляк. Притримує, далі продовжує. Удар! Якийсь відвертий такий сумбур там відбувається біля штрафної Вальгали. Ну і врешті аут. Лишковський. Міло трошки туди відпасував, ну і зрештою так само, як і перед тим, після стандарту м'яч приходить до опонента, так само, як у попередньому розіграші Брюхи. Ну, доволі спокійно у нас поки що гра, побачимо, що, звісно, нам другий тайм принесе. Мені здається, що Брюхи – та команда, яка значно комфортніше в другій 20 хвилинці почувається. Тим більше, що замін то по мінімуму Вольгали. І рано чи пізно втома почне даватися в знаки. Мені здається, що вже навіть в деяких епізодах ми це помічаємо до певної міри. Ось хороший розіграш, який приносить ще один гол Брюхи. І знову Пісківець там, можна сказати, в епіцентрі подій був. Штовханини, навіть я би сказав, але зрештою м'яч залишається у Брюге. Рафаель Коваленко на ближній Пісківець притримує. Дочекався, наче поки відкриється Володимир Денисенко, але той наче на протиході і мав сам себе в цій передачі. Богдан проривається, вдається пройти, ну але зрештою заробляє стандарт для своєї команди. В принципі, це шанс може бути для Вальгали сьогодні. Ну, кілька хороших моментів вже було забувати для чорних. Правда, вони ними не скористалися. Мошковського класний був момент, хороший. Потім у Жені Богдана так само був хороший шанс. Богдан пробиває, але це повз ворот. Врешті-решт. І ще один гол. Цього разу відзначається Комісаренко.
Артем після передачі Сухана виграє. І ось хороший шанс для Слуцького. Що ж далі? Ні. Не користається цією нагодою Вильгало. Ну і на цьому все. Команди йдуть. 3-0 на користь Брюгге. Ну що ж, повертаємося ми до гри. От така настанова від Анастасії Вознесенської сказала, яка сказала, розмовляйте між собою під час гри, тому що вас нікого не чують. Богдан розганяється, є хороший ривок, ну але зрештою це не стало викликом для Рафаеля Коваленка, той одразу ж кидає на Семіляка. Пробує Михайло сам пробиратися, зрештою його зупиняє Гайденко і вирішив навіть і пробити Олександра, але не дуже прицільно, будемо відверто. Богдан пробує прорватися, але так легко пройти йому не дадуть, звісно річ. Скільки вперед. Ну така спроба від Вольгали, не знаю, пробують навіть трошки підключити п'ятого, вже Кравчук там прокрався на половину полі суперника, але здається, це зробив Роман дарма. М'яч залітає в ворот. Насправді ситуація вже майже надійна для Брюгге. Новицький притримав м'яч, продовжив далі на фланг на Захарчука. Ілля пробує прорватися.
Ну, а тут арбітри помітили порушення. Богдан, хороший ривок, але Коваленко все прекрасно бачив і не забрав цей м'яч. От відповідь від Брюгі, Черниченко через назад вирішив зіграти, Саміляк. Пробує сам пробратися, знайшов хорошу навіть передачу, але тут забити не вдається. Богдан штовхує далі, Саміляк, перечний пас, є хороший удар і Кравчук просто грає на винос. Новицький удар, але це вищий воріт. Через центр Машковський. І ось така спроба, удар, правда, повз. Новицький назад відписовує. Суцький. Богдан розганяється, продовжив далі. Ще удар від Богдана. Вдається тут врятуватися Брюге. Просто неймовірно, насправді, таке загострення. Кілька хороших моментів, насправді, було вже у Вальгали, але забити поки не щастить. Якось в муках сьогодні народжується їхній гол, якщо взагалі ми його побачимо на сьогоднішній зустрічі. От не знаю, Євген Богдан грав за Сокер сьогодні, і там теж один-єдиний м'яч вдалося забити, і то в муках справді народився цей гол, я би сказав. Стільки хороших моментів не реалізувалося, як мінімум два ще м'ячі могли спокійно забивати. Зрештою Гайденко розганяє контрнаступ Вальгали. Вирішив через назад зіграти. Ну і тут Кравчук забирається. М'яч спокійно. Гайденко просто на винос. Грає. Відверто такий сумбур. Новицький під удар. Ну, але це знову ж таки повз. Завантажив вперед, кудись туди на Богдана, але до адресата м'яч не дійшов. Денисенко вдається тут обробити м'яч класно Суханову, але удар вже повз ворота. Ну, так лайтово, я би сказав, навіть в розслабленому такому режимі можуть вже дозволити собі грати Брюге, на відміну від Вальгали. Богдан зберіг такий наче контроль, але от на пас уже сил не залишилось. Слуцький забирає м'яч, розганяється, вдається трошки далі пробратися, але на цьому все і завершується. Скільки вперед. Денисенко пробиває і це гол. Let's go.
вдалося прорватися. І зрештою Євген забиває цей перший гол Вадгали. П'ять один таким чином стає рахунок. Ну, поки цей м'яч слабка втіха для чорних. Значно комфортніше почувається зараз Брюгге однозначно. Денисенко притримує м'яч. Анастасія Вознесенська пробує пробратися. Суханов далі продовжує на Денисенка, але той не дуже прицільно відпасував врешті-решт. М'яч таки торкнув. Купов. Зрозуміло, куди ж саме цей закид і на що розраховував там Гайденко. Що я можу сказати? Насправді Вальгалі важкувато, тому що без такого чіткого розуміння, як вибудувати командну взаємодію, доводиться покладатися тільки на індивідуальну майстерність того ж Богдана, Слуцького, можливо, інколи Гайденко, але це не завжди максимально продуктивно, не завжди дає найкращий результат. Гайденко. Значить, чимало часу насправді лишається в цьому таймі. Я думаю, близько половини ще зіграти. Тому рахунок може змінитися і не раз. Пісківець далі на фланг. Знову Пісківець з м'ячем. Притримує. Ні. Виправляється все-таки Євген в цьому епізоді, зберіг м'яч у команди, сам пробиратися, але Захарчук перший, Захарчук відбирає м'яч, не ще пробиває. От чому ця ставка на індивідуальні дії може не зіграти, а навіть навпаки привести ще більше проблем в Ольгалі, тому що там класно Слуцький відкривався, Гайденко на добиванні, і це ще один гол. Але, схоже, іншого виходу поки команда в чорному не бачить. В принципі, це і певні свої результати дає. Ось ми бачимо ще й другий м'яч. Чорних. 5-2 – це вже значно краще, ніж 5-0 однозначно. Ну і, звісно, річ зрозуміло, що в Брюгге вже не буде така там шалена мотивація, так іти вперед. Ну а з іншого боку, і шансів те, що вони 5 м'ячів переваги так просто відведуть. Навряд чи це трапиться. Швицький перший на підборі, далі продовжує. Тенко через центр. Новицький з м'ячем задалеко від себе. Відпустив. Кравчук. Далі на Гайденка, той на фланг продовжує. Ну, наче все, як по книзі робили, і це якраз і дало шанс. Другий спокійний. Богдан одразу вдалі. Знову зачепитись не вдалося. І ось ще один гол. Ще один гол Брюгге, Черниченко, визначиться після передачі Лізи Харчука. Таким чином стає рахунок. На користь Брюгге, нагадаю.
Саміляк пробував сам пробратися, продовжує далі удар, але це повз. Ну що ж, ще один тайм-аут на користь. Ну що ж, повертаємося ми до після тайм-ауту. Схоже, є якийсь план на гру Євгена. Пропонує він ризикнути. Сказав, що в принципі можемо просто для себе спробувати дещо, що саме я, на жаль, не зрозумів, але думаю, за такого рахунку, за такої кількості часу, який залишається до фінального сутка, Вальгалі особливо немає що втрачати. Новицький, один доторк далі, пробує. А тут легко забирається м'яч Новицький. Святослав зміщується. Прийшов, пробиває, Кравчук на місці. Кравчук завантажує подалі вперед. Богдан. Назад відпасовує на Гайденка. Знову Богдан із м'ячем. Притримує. Чи той знайшов передачу. Пробити. Гайденко притримує. Ні, пробратись так просто не вдалося. Ну така якась невеличка втрата концентрації, як на мене. Пробують підключати п'ятого, але, як на мене, не зовсім правильно розташовані зараз гравці Вальгала. І... ні. Мушковський, ну це було, це 3-2 на мить, але не змогли максимально оперативно зорієнтуватися, як на мене, гравці Вальгали. У нас не така величезна інтрига прямо під кінець, я думаю, що вже цілком зрозуміло, хто ж саме стане переможцем. І, можливо, навіть Брюгге вдасться так і є, ще один свій м'яч зараз забити. Знову Пісківець, який сьогодні просто мегаударний матч якийсь проводить, завжди майже в центрі подій Вадим. Ну
7-2 таким чином стає рахунок. Знову 5 м'ячів переваги. І тут вдається забити. Цього разу відзначається комісар. Денисенко, далі на Пісківця. Єго. Задоволений Вадим, ну в принципі є і справді. Слуцький, Гайденко. Через центр, але Слуцький там перший на м'ячі, відпасував на Гайденка. Трошки забарився, як на мене. Така спроба пробити від Артема. Ну що ж, це повз, звісно, річ. Богдан пробиває, але це вищий воріт. Під тиском, бо там з елементами регбі, звісно, річ. Лунає свисток, програв там зрештою боротьбу Пісківець і змушений був іншим способом зупиняти Євгена Богдана. 9-2 зовсім безрадісно насправді для Вальгали. Думаю, що нічого хорошого вони від цього матчу не очікували з такої кількості замін. Але все ж так програвати теж дуже-дуже неприємно. Коваленко якимось дивом впорався там з м'ячем, ну там удар в принципі прямий. Сам момент удару Рафаель бачив, тому думаю, нічого надзвичайного з боку Богдан. Не зміг вирости м'яч у Комісаренка. Денисенко, Володимир назад, посований Бісківця. І тут яким дивом Кравчук зміг все-таки впоратися. А от з цим ударом уже ні. Ну сьогодні класно пішла справа у Вадима. 10-2. Ну і на цьому, власне, завершується наш матч. Дуже переконлива перемога Брюгге.